8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Російські окупанти відкривали вогонь майже 30 разів. На кількох ділянках застосували артилерію та важкі міномети. Бої тривали на всіх напрямках. Уночі інтенсивність бойових дій зменшилася, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Росія відмовляється звільняти українців зі своїх тюрем. Про це повідомила представниця України в гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко. Київ запропонував передати 23 засуджених росіян в обмін на ув'язнених українців. Росія заявила, що вона не є учасником конфлікту, тож питання звільнення обговорювати не може. Геращенко також звернулася до координатора ОБСЄ в гуманітарній підгрупі Тоні Фріша з вимогою негайно побувати у в'язницях на окупованих територіях, щоб відвідати українців. Російські бойовики вдруге за тиждень обстріляли представників ОБСЄ. Інцидент стався напередодні в районі населеного пункту Петровське на півдні Донеччини. Міна 82-го калібру вибухнула неподалік машини місії. Бойовики відкрили вогонь тоді, коли спостерігачі оглядали спецкамеру, яка фіксує факти порушення перемир'я на лінії вогню. На Прикарпатті оперативники СБУ затримали банду рекетирів. Ті тривалий час тероризували місцевих підприємців, вимагаючи гроші. Бандити з кримінальним минулим працювали за налагодженою схемою. Спочатку штучно створювали конфліктні ситуації, а тоді вимагали від постраждалих гроші за нібито їхнє залагодження. Суми сягали десятків тисяч доларів. Тих, хто відмовлявся платити, жорстоко били і нараховували так звані відсотки. Затримали бандитів, коли вони намагалися вибити 25 тисяч доларів із бізнесмена. На Буковині виявили контрабандистів, які намагалися переправити за кордон цигарки дельтапланом. П'ятьох українців затримали неподалік селища Луковиця. Вони саме готували мотодельтаплан до злету. Транспортували небом 8 ящиків із тютюновими виробами. Правоохоронці встановлюють зараз усі обставини цього правопорушення. 2 роки по трагедії на Грибовицькому сміттєвому полігоні. Тоді, під час гасіння пожежі, на звалищі загинули 3 рятувальники, а працівника комунального підприємства оголосили зниклим безвісти. Що звідтоді змінилося та чи знайшли винних, розкажуть наші кореспонденти. Кожен дід питається, а чого мама тільки приходить за тобою в садочок, а де тато твій? А вона каже, тато на небі, тата нема, тато мій герой, бо тато загинув. Не померли. Богдан Юнко, Андрій Ненкевич і Юрій Рудий загинули 30 травня 2016-го під час гасіння пожежі на Грибовицькому сміттєвому полігоні. Займання там траплялися часто, але таких масштабних доти не було. Вогонь гасили 2 дні. Пожежники заливали сміття водою, коли гора непотребу рухнула і накрила 3 рятувальників і еколога. Тіло останнього так і не знайшли. Ми не навчилися жити без тата, тому що його дух завжди з нами, і ми відчуваємо його присутність. Тому дітям, звичайно, важко. Важко бачити на вулиці сім'ю повноцінно. Ймовірними винуватцями тоді назвали керівника підприємства, яке обслуговувало полігон, його заступника і безпосереднього директора звалища. Куприча, Горбаля і Влащенка звинувачують у службовій недбалості, через яку загинули 3 людини. Підозри вручили і керівникові департаменту ЖКГ Юрію Гольцю. Судові засідання тривають і досі. Це суд не застосовує до свідків, які не з'являються жодних заходів процесуального примусу, тобто в зв'язку з цим справа відтягується. Є підозри, що, можливо, це робиться для того, щоб закрити кримінальне провадження по сроках. Після трагедії звалище закрили. Відтоді львівські відходи почали мандрувати по всій Україні. Усе, чим можуть похвалитися міські чиновники зараз, то це будівництвом дамби біля звалища і реконструкцією фільтраційної станції. Після майже 2-річних зволікань нарешті знайшли ділянку під новий сміттєпереробний завод. Це кредитні кошти, пройти експертизу цього проєкту, потім ЄБРР за своїми правилами, оскільки вони кредитують будівництво цього комплексу, будуть проводити міжнародний тендер на визначення того, хто буде постачати обладнання і будувати. Завод має з'явитися на околиці Львова. Його будівництво обіцяють розпочати наприкінці року, а закінчити – за 2. Ось тільки вже в 2019-му міська влада поверне собі обов'язок щодо вивезення сміття з міста, який зараз покладено на обладміністрацію. І не виключено, що тоді почнеться нова епопея з львівськими відходами. Катерина Сирокова, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Драматична історія зі щасливим фіналом. У Запоріжжі 2 6-річні дівчинки мало не втопилися в Дніпрі, гуляючи біля греблі Дніпрогесу. Як діти опинилися там самі та хто прийшов їм на допомогу? Дивіться далі.
У цій лікарні шестирічна Даша більше тижня. Привезли її разом із подружкою. Одна дівчинка була в сознанні, їй було трудно дихати. Після оказання допомоги і кислородотерапії состояние улучшилось, дышать ей стало легче. Вторая девочка, она была без сознания, она самостоятельно не могла адекватно дышать, подключена аппарат искусственного дыхания. Винні – дитячі пустощі. Дівчатка гуляли неподалік греблі Дніпрогресу. Що було далі, Даша не каже, соромиться. Історію переказують сусідки з палати. Потім вона спустилась по ступенькам, і на останній ступеньці вона поскользнулася і упала головою вниз. Потом Даша бросилась ее спасать, и она тоже упала и начала захлебываться. Цю місцину полюбляють рибалки. Та на допомогу дівчатам ніхто з них не кинувся. Першими рятувати дівчат прибігли інші діти. Ми, як тільки побачили, ми кричали «помогите, помогите». Соня мені сказала побіжати за удочкою. Я побіжав, ми їм питались дати. Пірнути у воду за дівчатами наважився лише один чоловік. Розповідаю, поки добіг до місця пригоди, діти вже були під водою. Тож шукати їх прийшлось навпомацьки. Каже, стало у нагоді курси водолаза. А вторую я ныряв, ныряв, ну так і я її не знайшов. Коли вийшов чуть на берег, спросив, де ви бачили останній раз її. Вони показали приблизно, нырнув. Хорошо, що дівчинка була в розовому платічці, і я її так швидко знайшов. Вже на суші повернути до життя дітей допомагали інші небайдужі. Я думаю, що цей сміливий вчинок Віталія, та секунда, в яку він ризикнув власним життям, подарувала йому дві похресниці, два дитячих життя. Усіх, хто причетний до порятунку дітей, рятувальники обіцяють віддячити, а Віталія – номінувати на звання Героя рятувальника року. Анастасія Крилата, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер». На півночі Німеччини чоловік, озброєний ножем, напав на пасажирів потяга. Одна людина загинула, ще двоє поранені, серед них співробітник поліції. Зловмисника спробували перехопити під час зупинки на одній зі станцій, її очепили. На місце прибули рятувальники. Коли ж нападник поранив поліцейського, його застрелили. Мотиви чоловіка невідомі. Відповідальність за нападу у бельгійському Л'єжі взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Про це повідомляє агенція «Франс Прес». Нагадаю, 29 травня у Л'єжі озброєний чоловік застрелив 4 осіб. Серед них були 2 жінки-поліцейські. Нападника правоохоронці ліквідували. Як з'ясували, він мав кілька тюремних термінів. А напередодні злочину отримав тимчасову відпустку із в'язниці. Його мали звільнити 2020 року. Тепер відпустки перед звільненням засудженим у Бельгії хочуть скасувати. В американському місті Лаудергіл у штаті Флорида у житлові будинки упав підйомний кран. Двох людей поранено. Це місцевий мешканець і робітник, який керував краном. Зачепило щонайменше 2 будинки. За даними ЗМІ, за допомогою цього крана мали полагодити обірвані електричні дроти. Чому він упав, нині з'ясовують. Британський учений створив фільм, який може змінювати сюжет залежно від уподобань глядача. Розвитком фабули керує спеціальна програма, на яку надходить сигнал від гарнітури. Та, своєю чергою, зчитує активність мозку глядача. Стрічка має назву «Мить», її тривалість 27 хвилин. Дія розгортається в антиутопічному майбутньому, де штучний інтелект стає головною загрозою для людства. У зоопарку Франкфурта відвідувачам уперше показали трійко дитинчат азійського лева. Хвостата компанія з'явилася на світ 1,5 місяця тому у самиці Заріни. Хоча це її перше потомство, левиця доглядає за малечою, мов, досвідчена мати. Невдовзі на дитинчат чекає огляд ветеринара, тоді і визначать їхню стать. Цей вид левів у дикій природі трапляється лише в Індії. Більше новин у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.